Люструвати посадовців всіх часів, які отримали свої посади з лютого 2014-го і працювали до травня цього року. З такою ініціативою до українців звернувся президент України. Зеленський зауважив, що сподвигла до нового рішення низка останніх поїздок містами України. Я щодня спілкуюся з чиновниками різних рівнів і розумію, це безнадійний діагноз: білосині, червоно-білі, помаранчеві, бордові, рожеві. Насправді вони всі однієї масті, їм всім фіолетово. Для чого потрібні народні депутати, які залишають недоторканість, узаконюють незаконне збагачення, просто не ходять на роботу. За словами Зеленського, найменше, що можна зробити, це назавжди позбавити їх усіх можливості брати участь в управлінні державою. Для чого міністри, які розказують, що українці дуже багато їдять. Які будують дороги лише у власному Фейсбуці і народжують дітей в Америці, які угробили здоров'я нації і розповідають про шкоду вишневих кісточок. Президент заперечив Теорію, що разом з командою має намір відмінити ілюстрацію, каже, що все навпаки, цей аспект в країні планують посилити. Нами напрацьовано законопроект про розширення норм закону про очищення влади. Пропоную до переліку посад, які підпадають під люстрацію, додати президента України, всіх народних депутатів України, голову Верховної Ради, членів уряду, генерального прокурора, голову СБУ, голів Антимонопольного комітету і фонду держмайна, голів Державної фіскальної служби та митниці, секретаря РНБО. Керівництво оборонних підприємств разом з тим законопроект про люстрацію, який розробила команда президента, поки що не зареєстрований в Верховній Раді. Водночас, якщо закону хвалять, то його дію можуть потрапити і нинішні члени команди президента Зеленського.